Великдень за демократичними цінами. Завтра в обласному центрі на площі перед міською радою проведуть святковий ярмарок. Розпочнеться він у 8:00 з флешмобу. Крім того, ярмаркуватимуть і в мікрорайонах Кіровограда. Вже сьогодні розпочав роботу і буде функціонувати у постійному режимі ринок біля заводу «Гідросила», а наступної п'ятниці відбудеться ярмарок по провулку Фортечному. На головному ж заході, що відбудеться цими вихідними, придбати продукти можна буде у майже півсотні учасників. Однак не всі торговці зможуть порадувати містян м'ясом через карантинні заходи. Такого, як раніше, формату, як ми звикли до нього на площі Богдана Хмельницького, ми не буде. Буде цей захід біля міськвиконкому. І так як райони не готові нам на сьогодні надати таку допомогу, в зв'язку з карантинними заходами.